час. Ну, а тим часом Дарина Дудченко разом зі мною в студії, вона, як завжди, готує і стежить за цікавими, важливими новинами. Чи є в тебе зараз, Дарино, що розповісти? Да, є в мене певна підбірка свіжих новин, але я б хотіла навіть це назвати дещо не новинами, але цікавою підбіркою на тему, яка наразі, я б назвала, на порядку денному, майбутні місцеві вибори. Чим ближче до виборів, тим агресивніше політична агітація проводиться у містах України. І, власне, дописувачі соцмереж вже назбирали таких жартівливо кулючих, я б навіть сказала, постів із своїми спостеріганнями того, як, власне, як рекламують себе наші кандидати українські. Отже, пан Віктор опублікував допис із назвою «Хрест зніміть або труси вдягніть». Ось і докріпив дві фотографії. На першій скріншот із сторінки в соцмережі фракції партії «Слуги народу». Вітають своїх виборців, власне, свій електорат із Різдвом Пресвятої Богородиці. А вже на іншій також докріпив пан Віктор. Бачимо ось така наліпочка «Я соблазню тебя, избиратель». Тетяна Домбровська, кандидатка від політсили «Слуги народу». Ну, ось такий жартівливий постик, такий хід, і пан Віктор їх між собою якби співставляє в такій іронічній формі. А ось це вже інший дописувач, пан Богдан, співставляє також дві картинки, але вже іншого кандидата Сергія Притули, власне. Ось можемо бачити, ось така була реклама. Разом із ним ще 4 роки тому він рекламував один з житлових комплексів зі словами «Я буду жити тут». Ну, а вже зараз такий самий в нього політичний слоган, але вже щодо Києва «Я тут живу». Теж таке дивне співпадіння, але досить цікаве і забавне. Перейдемо вже більш до регіонів. Побачили у Рівному однакового політтехнолога. Теж дописувачі публікують такі фотографії. Можемо бачити кандидат від однієї політичної сили, а це вже кандидат від іншої політичної сили. Трошки зацікавило користувачів, чому в них геть такі схожі банери. Тому що господарники потрібні всюди. Потрібні всюди і порекомендували, до речі, поміняти кандидатам їх дизайнерів, щоб не розповсюджували вони однакові ідеї і не робили схожі одне на одного реклами. Але це ще не все. Ось так агітували у Чернігові. Ще одна політична сила, пише пан Віталій і додає коментар. Замість гречки почали роздавати лампочки на вибори, так дешевше. Мудрий норід розгрібає. Можемо бачити ось обличчя кандидатів на обгортках лампочок електричних, звичайних. Ну, ось такі нові методи. Роки йдуть, треба щось вигадувати, щось нове. Власне, так, фантазії спасибі, кандидатів меж немає. Якраз ти нам про регіон згадала, в яких про інші міста, тому що зараз будемо говорити про столицю. І, зокрема, про кандидатів тут. У нас до 24 вересня триває можливість зареєструвати кандидатів. Ми знаємо, багато хто озвучив своїх кандидатів, але от до офіційної реєстрації так дійшли не всі. Виборчий процес триває станом на сьогодні. Кандидатами на київського міського голову офіційно зареєстрували 4. Такі дані територіальної виборчої комісії столиці. Документи подали Андрій Пальчевський від одноіменної партії «Перемога» Пальчевського, Михайло Пожеванов, висуванець радикальної партії, Ірина Верещук від «Слуги народу» та Віталій Кличко від «Удару». Загалом процес закінчиться вже за кілька днів, 24 вересня. Тоді буде відомий остаточний список претендентів на посаду київського міського голови. Окрім цього, свого кандидата визначили у опозиційній платформі «За життя». Боротиметься за мерське крісло Олександр Попов. Водночас, згідно з опитуванням соціологічної групи «Рейтинг», політсила чинного мера, лідерка симпатії серед киян. Загалом найвищі шанси потрапити до Київради у 6 партій.
Майже 24% киян мають намір підтримати партію «Удар» чинного мера Віталія Кличка. Президентська «Слуга народу» на другому місці за показником майже 14%. Понад 13% готові проголосувати за «Європейську солідарність». Рейтинг «Голосу» перевищує 8%. Більш ніж 7% набирають опозиційна платформа «За життя» та «Батьківщина». У решти політсил бракує підтримки, щоб пройти до Київради. Найближче до 5%-ового бар'єру – перемога Пальчевського, партія Шарія та Сила і честь. Андрій Кучер, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго дня вам. Ось ці рейтинги, це опитування було проведено якраз на початку вересня, тобто не всі ще озвучили своїх навіть кандидатів в мери, а також перших осіб, представників списку до Київради. Ви от останні так свої пропозиції, дії, які надіслали різні партії, так я зараз і про очільників списків, там тож Женю Кулебу, і про партію «Голос» з Нефьодовим, і про Марину Порошенко, так, яка очолила список ЄС. Ну, а також, бачите, сьогодні ОПЗЖ сказала, що от підтримуватиме, висуває Олександра Попова, і там інші партії назвали своїх кандидатів на мери. Вони якось змінять ось це розташування в списку лідера, так, та його перших конкурентів? До цього ми з вами спілкувалися, здається, минулого тижня, і якраз цю тему також обговорювали. І якраз на той час я підкреслив, що динаміка така, рейтинг, в принципі, персональний, він збігається з рейтингами партійними. За виключенням однієї особи, це Притула, який в рейтингу персональному найближчий до мера Віталія Кличко. Тому, відповідно, зараз ми спостерігаємо ту ж саму динаміку. І, в принципі, я думаю, що плюс-мінус вона так і залишиться в своїй послідовності. Але вона зміниться однозначно в кількості відсотковій, тому що зараз ще поки триває реєстрація кандидатів, ще не повністю кандидати дістали киян і, відповідно, не засипали ще вулиці своєю роздатковою поліграфією, не почали ще заклеювати всі можливі під'їзди і носії, взагалі все, що знаходиться горизонтально. Тому що, до речі, ви тут зазначали про кумедні методи агітації, то якраз в Черкасах буквально сьогодні ми спостерігали варіант, коли хтось від «Голосу», там один з кандидатів, нацепив просто сітілайти людям на спини. А минулих виборів парламентських ось якраз ось ця роздатка, вона ліпилася навіть на вікна автомобілів, які стояли вздовж паркінгу. Тому якщо ці речі будуть включатися все активніше, а самі кандидати не будуть зважати взагалі на політичну культуру і якісь, хоч якісь моральні норми, то, звичайно, нас чекає дуже суттєве падіння якраз у відсотках підтримки партій. Хоча в цілому, повторюсь, сама послідовність, вона буде залишатися такою. А ось ця історія, коли немає в партії кандидата свого на посаду мера Києва, я зараз згадую ЄС, так, які думали, а потім вирішили, підтримаємо ми Кличка, так, виступили заявою. І зараз згадую ОПЗЖ, які от лише сьогодні, під кінець, фактично, вони вирішили, що вони висувають Попова, який до того вже, скільки його борди висіли, він агітував, ну, якби сам від себе, від своєї якоїсь там команди Олександра Попова, так? Тому це от що означає, що вони, в принципі, не розраховують на те, щоб посісти крісло мера, так, але хочуть завести свою силу в Київраду і таким чином якось нагадують про те, що, ну, політсила існує, так, і в плані кандидата в мери. Чи допомагає якесь існування, бодай, ну, називаємо, не знаю, технічним, але або завідомо невиграшного кандидата в мери політсилі пройти до Київради? Чи збільшує це їх шанси? Як це от працює з точки зору політтехнологічної? З точки зору політтехнологічної, це однозначно говорить про те, що йшли домовленості і торги. Ми чудово розуміємо, що процес пішов, а насправді у деяких партій дійсно не вистачало лідерів, потужних лідерів думок, які можуть в собі включати певний досвід і конкретику, і ще й якусь, хоч якусь підтримку на теренах Києва. І тут, до речі, Попов – це не єдина фігура, тому що дійсно «Європейська солідарність» не мала до минулого тижня взагалі лідера по Києву, і тому Порошенко максимально був
присутній на ручці, на бордах, з конкретним меседжем по Києву для того, щоб не розпорошити свій Порошенко, не розпорошити свій електорат і максимально його зафіксувати. І поки вони думали, кого ж все ж таки поставити в лідери списку, думали, гадали, зрізали соціологію і вирішили, що це буде його дружина. Та ж сама ситуація, в принципі, і в «Голосі», тому що, знову ж таки, тижнем раніше Притула офіційно заявив, що він буде йти в мери. Тому вся ця картинка, вона і взагалі ситуація, вона єдина майже для більшості політичних сил. Відрізнялись лише «Слуга народу», яка провела найпершу там праймеріс, і партія «Удар», яка однозначно ініційована одноіменним політиком, і відповідно Кличко був одним з найвірогідніших і вже давно про це заявляв, що він буде балотуватися. Тому на даному етапі ми точно знаємо, що це домовленості. Інша справа, за рахунок чого ці домовленості досягались, тому що в одному варіанті це може бути і певна сфера діяльності, які під себе забере Попов і його команда, наприклад, або ж це конкретна сума, яка зазвичай варіюється там серед вузького кола осіб, і за це Попов пішов під брендом цієї політичної сили. Хоча в області, якщо ви подивитесь, взагалі по Україні, то там така ж сама ситуація. Торги з лідерами, зі списками кандидатів, вони й досі відбуваються, тому що процес реєстрації ще триває, відповідно можна домовитись. Тому це така тенденція взагалом по країні. І нічого тут дивуватися не варто. Загалом по країні, до речі, якраз щодо Порошенка, він дійсно говорив про те, що буде підтримувати Кличка, але це лише така слабенька можливість зачепитися за електорат, бо в них один електорат на двох, умовно кажучи. Тому, відповідно, він прив'язувався до рейтингу мера, і це єдина така в нього можливість підвищити і вирости до 40% персональної підтримки Кличка. Але цього не відбудеться. Кличко дав чіткий відбір. Так, бо Кличко зняв з гачка, бачите. Пане Андрію, щодо всієї України, хочеться якось, не знаю, ну, звичайно, не дуже коректно переносити результати столиці на всю країну, хоча це якби центр країни, куди стікаються так представники різних регіонів, і тут тепер вони можуть обирати. Але все одно, по країні, які можемо прогнозувати результати, принаймні видно, що якісь політсили, вони, ну, умовно, та ж ОПЗЖ, вочевидь, вже трошечки відкинула Київ, як можливі тут в себе високі шанси, так, і десь там висунули вже кандидатів, які є під кінець. Але при цьому сконцентрувалися на тому, щоб вибороти, ну, звичайно, там на півдні і на сході, так, найбільшу кількість голосів, і там вже не на жарт іде боротьба. Тому які ви прогнозуєте, можливо, приблизно от результати по різних регіонах, де ми бачимо, що вже певні політичні сили увійшли в серйозний дуже виборчий процес? Ну, якщо говорити про серйозний виборчий процес, то із того списку, що ви озвучували по Києву, в принципі, по Україні не зовсім така тенденція, тому що, знову ж таки, в лідерах по всій Україні це «Слуга народу», далі «Європейська солідарність», потім там між собою ділять ОПЗЖ, верніше, «За життя», так, і там БЮТ підтягується відповідно там і вищий по рейтингу «Сила і честь» Мишка, тому, в принципі, це загально тенденція українська. Якщо ми чудово розуміємо, що ОПЗЖ бере за собою схід і частину півдня, то зрозуміло, що «Слуга народу», вона більше бере, скажімо, центр, схід, північ і південь. То на заході України тут ситуація складніша, тому що там між собою перше місце буде, скоріш за все, ділити «Європейська солідарність» і там, так, пане Андрію, ми зрозуміли це, так, де хто має свій більш електорат активний. Ми з вами договоримо про ці теми вже в наступних ваших включеннях до нашого етеру, тому що ця етерна наша година добігла кінця, на жаль. Андрій Кучер, політтехнолог, був разом з нами в етері. Зараз час новин на четвертому. Віддаю слово новинам. Будь ласка, Михайло Шаманов, далі. Дякую, колеги. Від початку російської агресії на